Ну і про те, як Росія змінює тактику в просуванні своїх наративів по всьому світу, говоримо далі в студії з Любов'ю Цибульською, засновницею Центру стратегічних комунікацій. Традиційно раді бачити вас в нашому ефірі. Доброго ранку. Одразу хочеться поговорити по темі сюжету. Дійсно вражає, що Росія продовжує знаходити місце для своєї пропаганди в ЄС. І ваш колега, керівник організації StopFake, Євген Федченко, опублікував цікаву історію про те, як колишня журналістка Russia Today в Іспанії змінила фактично амплуа і стала таким рупором російської пропаганди, але в контексті просування ідей миру, вони за мир, вона вже не причетна до Russia Today, вона просто лідер громадської думки, яка веде боротьбу за все добре проти всього поганого. Зручно. Але ми ж розуміємо, що це елемент продовження гри Кремля. Наскільки поширене це явище, і чи дійсно отак мімікрувала російська пропаганда на території Європи? Ну, Росія шукає постійно будь-які шпаринки для того, аби просунути свою пропаганду. І насправді те, що ми зараз бачили в сюжеті, це те, що називається право війна. Так? Тобто, коли агресор використовує недоліки, недосконалості правових систем, законодавства для того, щоб здійснювати свою діяльність. І ми бачимо це повсюдно, по всьому Європейському Союзу. Що стосується Іспанії, то це явище якраз дуже таке закономірне. Тому що Росія розуміє, що треба готуватися до виборів в різних країнах. І вона міняє амплуа своїх агентів, зокрема, для проштовхування ось цієї ідеї миру. Так? Мир для того, аби забрати ті території, які Росія вже встигла окупувати, і щоб отримати час, аби посилити свою армію. В Іспанії вибори, якщо не помиляюся, будуть в листопаді-грудні, і, безумовно, карта України буде розігруватися не тільки в Іспанії, скрізь по всьому Європейському Союзу, і популісти будуть говорити про мир і про те, що треба закінчувати війну і зменшувати підтримку України, оскільки це шкодить бюджету. Шкодить миру. Так. Ну, в Іспанії може бути політика, з цим розібралися. Вибори, листопад-грудень, а що тоді з Францією? От піар-стратег Сергій Дідковський, він помітив, що французький оператор супутниковий, він продовжує транслювати російські телеканали. Це гроші? Only business? Або... Переважно це гроші. Переважно це гроші і використання ось цього нерозуміння європейцями сили цієї пропаганди. От вони все одно думають, що це не може їх торкнутися в тій мірі, як це торкається нас. Все одно, що це, ну, хто там дивиться. Насправді, якщо ми подивимося на там показники Russia Today, то вони ж не дуже великі, так? Але це легітимізація російського наративу. Мені досить дивно, що після стількох років присутності і розкачування Росією Франції, там досі залишаються ось ці сильні російські голоси, і досі залишається можливість для російської пропаганди працювати. Після жовтих жилетів, після виборів і втручання у французькі вибори, де Росія намагалася поляризувати французьке суспільство, це насправді говорить про те, що наші партнери недооцінюють і не розуміють загрозу, яка йде. А як можна це зупинити? Нам писати листи потрібно? Це тільки системна постійна робота. Постійно говорити, показувати, доводити, пояснювати. І показувати, як це в них працює. Коли ми розказуємо про себе, вони зазвичай закриваються і думають, що це їх не торкнеться. Наш випадок інакший. А коли ми показуємо на прикладі тих самих жовтих жилетів, да, є вже ціла низка досліджень, які показують, як Росія, власне, провокувала, так, і посилювала ці протести, тоді щось починає доходити. Насправді, у Франції зараз це нове покоління політиків з'являється, які дуже багато уваги приділяють російській пропаганді. І до нас в Україну приїжджали. І ми зараз отримуємо багато запитів. Але все одно глобально, ну, на жаль, ще треба... Фактично, що побачили на французькому телебаченні, ну, лише на російських телеканалах, на французький супутник, що транслював? Коли в Умань потрапила ракета, росіяни показували цей будинок, але
вже під соусом того, що це на Донбасі. Україна обстріляла цей будинок. І фактично у Франції люди, які там проживають, так включили телевізор і бачать картинку зруйнованого будинку, де загинули діти, де загинули дорослі, в Черкаській області. І слухають, що це зробила Україна. Ну, і взагалі невідомо, якби вибори у Франції виграла Марі Лі Пен, подружка Путіна, що б відбувалося з європейською підтримкою України в цій війні. Але добре, що ми про це говоримо. Далі хочеться запитати вас про ООН, те, що там відбулось, достатньо несподівано. Чергове голосування, чергової резолюції ООН, все ж таки, ми розуміємо, що це такі декларативні заяви, але все ж таки вони важливі. ООН голосує про співпрацю з Радою Європи, там включені пункти про те, що Росія агресор і що вона має відшкодувати збитки, які нанесла в цій війні. І цю резолюцію підтримує Китай, підтримує Індія, підтримує Казахстан, підтримує Вірменія та навіть Бразилія. І це стало новиною. Не сама резолюція, а те, що 5 країн, які до цього були як мінімум нейтральні, вони тепер підтримали тези про те, що Росія агресор і Росія має виплатити всі збитки нам. Це що? Це результат нашої роботи? Чи це все ж таки просто така гра і не треба тут багато звертати на це уваги? Чесно кажучи, я би не переоцінювала значення цих всіх резолюцій. ООН – це такий майданчик для невпинної боротьби. І це нам дає більше розуміння, яка середня температура по палаті, ніж показує якісь реальні події, які відбуваються, так, якісь значущі речі, які відбуваються в тих чи інших країнах. Однак, конкретно з Китаєм, що ми бачимо, це те, що переговори Путіна і Сі Цзіньпіня не пройшли настільки вдало для Росії, як вони того сподівалися. Ось, тобто ми розуміємо, що Китай грає свою гру, тому для нас дуже важливо, що Китай проголосував за цю резолюцію. Для нас особливо важливо, що в цій резолюції було сказано про відшкодування збитків. Тобто це те, про що ми говоримо в нашій формулі миру, коли ми говоримо, що таке мир для України. Це окрім іншого, окрім повернення територій, окрім покарання винних, це ще й репарації, це ще відшкодування завданих збитків. Дуже важливо, що це прозвучало на ось такому міжнародному рівні. Але Росія продовжує головувати в Раді безпеки, тому говорити про якісь дуже серйозні перемоги, я думаю, що і резолюції Генасамблеї, вони не обов'язкові до виконання, обов'язкові рішення Радбезу, там, де Росія або блокує, або знаходить якусь підтримку. Так, і думаю, що це більше такий показник того, що політично у нас все ще є ось ця коаліція, ось ця група країн, які нас підтримують, і це більшість, і це для нас надважливо. Тобто вона все одно переважає, і росіянам не вдалося розбити ось цю коаліцію. Але про Китай ви влучно підмітили, тому що навіть росіяни вже кажуть, що Сі Цзіньпін прилетів і відволікав Путіна від роботи. Ну, вже зрозуміли. Плутався під ногами, фактично. Так. А ми з вами у цій студії минулого ефіру говорили про африканські країни, про те, наскільки російська пропаганда вже там розповсюдилась. Ну, от буквально вчора з'явилася новина про те, що акція безсмертного полку легендарного російського пройшла не де інде, не у Москві, не у Санкт-Петербурзі, а от ви бачите, це Конго, Африка. Напевно, росіяни подумали, що туди точно ніхто не дістане, тому можна провести цю акцію з Георгіївською стрічкою, Каралацькою, ось там, в Африці. Про що це свідчить? Це результат російської пропаганди? Це свідчить про те, що Росія дуже сильно, серйозно взялася за Африку. Ми це бачимо з цілої низки і російських заяв, і посилення російської присутності в африканських країнах. Нещодавно Росія внесла правки в концепцію зовнішньої політики, де, окрім всього іншого, окрім того, що вперше на такому рівні, на рівні такого стратегічного документу, Росія вказує, що Росія є окремою цивілізацією, також там Росія вказує про посилення і про важливість роботи в країнах глобального півдня. Тобто вони виносять це окремим рядком. Але я би недооцінювала ось такі акції. Як це виглядає в очах місцевих? Виглядає наступним чином. Є країна, яка надзвичайно травмована війною, Другою світовою війною. І зараз ця країна, ведучи війну, дуже не хоче цих всіх страждань. Вона хоче миру. Тобто це насправді абсолютно вкладається в кампанію
миру, яку Росія запустила ще минулого року. Це проста теза. Да? Діди воювали, вони вмирали, і ми точно та нація, яка не хоче війни. Ми розуміємо ціну, так. Ми розуміємо, які це страждання, і ми не хочемо повторення цього. Я пам'ятаю Піскова висловлювання за кілька днів перед війною. Він напряму говорив, що коли ви звинувачуєте Росію в те, що вона хоче війни, я країна, яка пройшла Другу світову, десятки мільйонів вбитих, Росія точно країна, яка не бажає війни. І через два дні відбулось вторгнення. Але ж насправді місцеві не розуміють, що ті, хто несуть ці портрети, вони по факту і не знають, хто на цих портретах зображений. Зазвичай так і бувало навіть в Німеччині, коли питали, ви знаєте, чий це портрет? Там люди йшли і не хотіли давати коментарі свої. Саме тому ви вважаєте обґрунтування ваше важливою роботу в африканських країнах? І будете її продовжувати, починати? І я, і мої колеги, і Міністерство закордонних справ. Зараз ми всі робимо максимальний акцент на країни Латинської Америки і країн Африки, і те, що відбувається в Судані, знову ж таки підказує нам, що Росія збирається вепонізувати всі ці події, використовувати їх на свою користь. Будете починати візити навіть туди? Так, я безпосередньо зовсім скоро поїду в Нігерію. Ми були шоковані історією Судану. Виявляється, для Росії там головний інтерес – це суданське золото, яке підтримує і економіку Росії, підтримує війну, і контролює його видобуток саме ПВК «Вагнер». І ми почали розуміти, що присутність Росії в Африці – це не лише про політичну підтримку, але це і банально про гроші, про заробіток. Про ресурси. Якщо ти володієш ресурсами, тому ти можеш впливати на політику. І те, що відбувається в Судані, зараз це 100 тисяч біженців, невдовзі це може бути 800, про що нам каже Організація Об'єднаних Націй. І Росія прекрасно знає, наскільки чутлива Європа до теми біженців. І якщо зараз вони, біженці, тікають в країни сусідні від Судану, то далі наступним кроком це вже може бути Європейський Союз. І це та карта, яку Росія розігрувала вже неодноразово. Тому Росії максимально на користь розхитувати ситуацію в африканських країнах. Тобто проблема біженців для Європи – це проблема, і Росія може розігрувати її далі. А яким ви бачите вихід із ситуації? Як можна протистояти оцій російській пропагандистській машині в теперішніх умовах і, наприклад, ось цієї іспанської журналістки? Тут, знову ж таки, це не та одна єдина битва, яку от виграв і все. Це постійний процес. І те, що відбувається на майданчику ООН, це теж постійний процес. Це, якби була ця магічна паличка, якою ми скористалися, і все змінилося. Пігулка від російської пропаганди. Пігулка, так. Насправді, її немає, тому нам треба готуватися до такої довгої системної роботи в кожній з цих країн окремо і загалом на всіх цих міжнародних майданчиках, міжнародних організаціях. Ви такі медійні фармацевти. Шукаєте ту пігулку від російської пропаганди і бажаємо успіхів того, в цьому. Чому ми постійно говоримо про пропаганду, глядачі не розуміють, чому ви постійно повертаєтесь до цієї теми. Тому що це важливо, тому що це працює, тому що Росія знаходить гроші там, підтримку впливає на ті рішення, які потім безпосередньо впливають. Дякуємо вам за цю розмову. Дякую. Ну а далі вже традиційно о 9-й ми вшановуємо усіх загиблих у цій війні.